Територією частини розходяться вихованці трьох навчальних закладів. Це учні 7-ї, 12-ї та 46-ї школи з 4-го по 11-й класи. Екскурсантів розділили на групи. Вони курсують між тематичними локаціями. На одному майданчику з бійцями, екіпірованими та вдягненими відповідно до різних завдань несення служби, показують та розповідають про стрілецьку зброю. Це штатна зброя, якою озброєні військовослужбовці, це пістолет Макарова, пристрій для відстрілу гумових кулей «Форт-17», автомат Калашникова АКС-74, ручний кулемет Калашникова РПК-74. Також снайперська гвинтівка, маскувальне спорядження та протитанковий гранатомет. Поряд встановлені спецавтомобілі, в яких могли посидіти охочі, зокрема, спробувати застосувати спецсигнали. Окремо представлені бойова розвідувальна дозорна машина та бронетранспортер. У бойових машинах на місці водія, стрілка та екіпажу посидів 8-річний Марк Кобець. Я залазив туди, там хоч там мало місця, ну він може завдати шкоду, він ще плаває. 6-річний пес Туборг в супроводі кінолога демонструє відпрацьовану дресуру. Виконували смугу перешкод, було на смугу перешкод два бар'єри, лісниця, і також проводили затримання людини. Цей собака брав участь в параді у Києві до 30-річчя Незалежності України. Після демонстрації вправ охочі мали змогу погладити та сфотографуватися з Туборгом. Ми пішли до танків чи БТРів. Ми туди залазили, дивилися маленький окуляр. Потім ми пішли до собаки. Мені більш всього сподобалось, як він долав великий бар'єр. А потім ми прийшли назад сюди до автоматів. А ще мені сподобалося сидіти в машині. Якщо ще раз покличуть, то прийду неодмінно. Це, по-перше, військово-патріотичне виховання ще з малого дитинства наших дітей. Вони повинні побачити, як військовослужбовці несуть службу, як взагалі вони в них побут, і проникнутися цим, щоб в подальшому той же самий 11 клас зміг, не вагаючись, піти на військову службу, захищати простори нашої країни. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.